Привіт, друзі! Вчора мені сказали, що готель недалеко від нас, десь метрів 500 максимум, потрібна покоївка на роботу. Працювати з 9 до 5, 2 дні працюєш, 2 дні вдома, 9 тисяч зарплата. І я так подумала, чому мені не піти, не запитати? Може мене візьмуть, хоча мені вже майже 64 роки, ну поки що ще 63. На роботу продавцем я не хочу, тому що на якусь таку більш привабливу мене не візьмуть із-за мого віку, а якусь таку мені тяжко, так як я працювала, сама ліпила. Дуже гарний магазин, дуже чудові керівники, все супер, але мені було там трошки піднімати ці контейнери незручно, тому що мене болить спина, в мене грижі. Я звідти через те пішла, зі свого здоров'я. А тут в мене щось, якісь шарики за роліки зайшли, думаю, піду запитаю. Пішла, запитала, сказали сьогодні, щоб я прийшла в 9 годин ранку, подивилася. Що за робота, чи мені підійде, чи я підійду, ну, як звичайно. І що ви думаєте, я вчора вішала фіранки, гладила, потім їх вішала, поки прибралася. Після котів цілий день треба крутитися, вони то на вулиці, то в хаті потрібно прибирати. І потім чоловік приніс, ще готувала їсти, потім чоловік приніс рибу, поки я ту рибу почистила, поки тесе, лягла спати вже десь півдругої ночі. А сьогодні на 9 потрібно йти, ви знаєте, а ще вранці прийшла донечка приймати душ, мити голову, у них немає світла, не працює бойлер. Я встала в 5 ранку, потім ще знімала котів, робила ролики. І потім заснула, проснулася вже в 11 годин. І ви знаєте, ніяка. І от я думаю, воно тобі потрібне? Ну якби вже не хватало на цей кусок хліба, вже якось би мучилась там, да? А це, не знаю, в мене, я все думаю, напевно, що я ще молода, і я можу оце все бігом крутитися, вертітися, а здоров'я того вже немає. І, напевно, в такому віці вже по 12 годин, по 10 на ногах – це вже нереально. Потрібно трошки спочивати і себе любити, як ви думаєте?